Турнір, у якому взяли участь 11 команд двох вікових категорій з міст Вільногірська, Дніпропетровська і Дніпродзержинська, було реанімовано завдяки ініціативі та зусиллям Федерації футболу міста за підтримки і допомоги профспілки Дніпровського металургійного комбінату імені Дзержинського та спортивного клубу «Прометей». За відгуками фахівців, тренерів, учасників і вболівальників, своєрідне друге пришестя змагань прийшлося усім до двору, і на переконання їхніх організаторів, вони і їм подібні мають право на життя у майбутньому. От ці турніри, такі от маленькі, можна їх назвати, там кубки, турніри, чемпіонати, стануть традиційними в нашому місті. Будуть приглашатися як і діти молодші, так і старші, і городські, і взрослі турніри. У нас зараз йде турнір, чемпіонат серед 35 команд. Я думаю, що всім буде цікаво, і це дасть толчок розвитку нашому футболу Дніпродзержинському, і я думаю, що все у нас вийде. Що стосується підсумків звітного турніру, то серед команд старшої вікової категорії юні футболісти 2001-2002 років народження не мав собі рівних колектив «Партизану», який на швидкоруч було сформовано тренерами Геннадієм Шмуригіним і Віктором Шевченком практично в останній день перед стартом змагань з вихованців 29-ї і 30-ї загальноосвітніх шкіл лівого берегу Дніпродзержинська. Ми просто узнали поздно, можна сказати, останній, предпоследний день, і тому попросили, що у нас є команда, і нас прийняли. А так як ребята займаються спортом, у нас з проходженням медицинської комісії все нормально. Зробили заявочку і участвували. Зрештою, подібне не завадило його підопічним стати переможцем турніру. Партизани продемонстрували гарний рівень гри, який стосується усіх компонентів футболу, як фізичної підготовки, так технічної і тактичної, що в підсумку і зумовило їхню перемогу у всіх поєдинках і гарантувало перше місце. Ребята относятся на тренировочном процессе очень серьезно, очень серьезно. Мы с Днепродзержинска, мы тут выбираем и передаем ребят, хороших, талантливых мальчиков, передаем на просмотр в Днепропетровск. И вот они там, в Днепропетровске, в академии или в Интере остаются. Одного з них – Кирила Ховайка, який наразі продовжує удосконалювати свою майстерність в Академії футбольного клубу «Дніпро», цілком справедливо було визнано MVP турніру. І треба бути відвертим, юнак дійсно, як за антропометричними даними, так і за грою і мисленням, був на голову вищим від своїх партнерів і суперників. Втім, не будемо співати хлопчині дифірамби, його шлях у футболі тільки-но розпочинається. Я хочу сказати спасибо Геннадію Павловичу, хороший тренер. Мы тренировались и в последний момент узнали, что такая, ну, турнір був. І заявились на турнір і показали хороший результат. Друге місце у старшій віковій категорії посів Вільногірський Титан, замкнув трійку призерів Дніпропетровський Кіровець. У молодшій віковій категорії гравці 2005 року народження і молодші третім фінішував Дніпродзержинський Дзержинець тренера Сергія Хомчика. Срібні нагороди виборов – Дніпропетровський Кіровець, а перемогу святкував Вільногірський Титан. Підопічні наставника Павла Дроб'язка показали 100% результат, здобувши звитяги у всіх зустрічах. Отже, реанімований турнір у місті Прометея не став гливким млинцем. Його організацією і проведенням залишилися задоволені всі. Всі команди отримали масу удовольствия. Турнір пройшов на високому рівні, як я вважаю, в принципі, всі і тренера, і навіть діти-футболісти, і батьки особливо, всі довольні, то, що іменно в нашому місті, в нашому залі пройшов такий турнір.